У Тернополі проголосували 80 204 особи. По 164-му окрузі із центром Узбаражі проголосували 88 тисяч і 72 особи. 98 133 особи проголосували по окрузі із центром Узборові. У 166-му окрузі, що в Теребовлі, проголосували 90 тисяч 872 особи. 76 тисяч і 634 виборці проголосували на окрузі номер 167, який знаходиться у Чорткові. Повідомили голови цих комісій Юрій Гуман, Євген Шеремет, Михайло Пласконь, Віктор Гурин, Іван Синишин. Станом на цю годину по 163-му окрузі вже опрацьовано 22,35% протоколів. Лідерує партія «Слуга народу», за неї проголосували 29,6% виборців. По цьому окрузі у лідерах Андрій Богданець, за нього віддали свої голоси 25,54% виборців. По окрузі номер 164 опрацьовано понад 60 голосів, лідирує партія «Слуга народу». За неї проголосували 32,26% виборців. По цьому окрузі з мажоритарників лідирує представник партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Михайло Головко. 165-й округ опрацьовано протоколів 46,1%. Лідирує партія «Слуга народу», за неї проголосували 28,1% виборців. По цьому округу лідирує самовисуванець Іван Чайківський. За нього проголосували 37,82% виборців. 166-й округ опрацьовано 31,85% протоколів. Лідирує партія «Слуга народу», у неї 31,25% виборців. І лідирує самовисуванець Микола Люшняк, у нього 32,36% виборців голосів. 167-й округ опрацьовано протоколів 56,6%. Лідирує партія «Слуга народу», у неї 31,54% голосів. І Володимир Шматько від партії «Сила людей», у нього 22,41% голосів виборців. 102-річний житель села Хлопівка Хоростківської громади Петро Федак за своє життя не пропустив жодних виборів. Каже, вперше голосував у 1935-му. У день виборів 21 липня цього року разом з родиною прийшов на виборчу дільницю, аби проголосувати. Із довгожителем спілкувалася Любов Гадомська. Виборчі дільниці номер 260 у селі Хлопівка Хоростківської громади. Сьогодні тут голосуватиме найстарший житель села, 102-річний Петро Федорович Федак. Перед голосуванням Петро Федак прийшов до місцевого храму. Сьогодні у його правнука Арсена перше причастя. Після служби в церкві з родиною йде на виборчу дільницю. Чоловік розповідає, за своє життя не пропустив жодних виборів. По 91. Я голосую за мир і спокій. А зараз настав час, Україна повинна стати сама на ноги і показати, що ми українці. Наша держава мусить бути, і вона є, і буде. З нами Бог. Найстарший син Петра Федака Михайло розповідає, перед кожними виборами батько давав їм настанови. Він ще нас підтримує, бо кажуть, думайте, за кого голосувати. Каже, ви молоді, думайте і надійтесь на краще. Член дільничної комісії Богдан Асеньків розповідає, Петро Федак – єдиний з майже тисячі жителів Хлопівки, якому понад 100 років. За її словами, старожил відмовився від голосування на дому. 31 виборець буде голосувати на дому. До нього не йдуть голосувати, він сам приходить, голосує, чітко знає, за кого він хоче голосувати. Помолися, лягай спати, чи все Петро Федак рано, ділиться рецептом Богу довголіття. За те, що ти нічпір начував, значить, Бог допомагає. Я вірю то і буду вірити до кінця свого життя. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини.
Токмала старший лікар зміни Олена Лясковець. За її словами, за добу в області лікарі швидкої 367 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 111 людей. За ніч у Тернополі було 52 виклики і до медзакладів доставили 15 осіб. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск за півгодини.